Керівник хостелу Володимир Колесник каже, наразі у них перебуває до 30 людей з Волновахи, Маріуполя, Мелітополя та Васильівки. Це наш звичайний, стандартний, шестимісний загальний номер. Ось, тобто це місце саме для відпочинку, тобто для проведення часу у нас є загальні зони, лаунж та кухня, а це саме місце, де гості відпочивають та сплять. Тобто для кожного десь створені умови для приватної якогось такого затишку, коли можна закритися. Є світильники, є розетки, ми використовуємо професійне готельне постільну білизну, професійну. У кожного є місця для збереження своїх речей. Ось, тобто, такий достатній мінімум для того, щоб гарно виспатись. Житель Маріуполя Сергій разом із родиною знаходиться у хостелі вже понад 4 діб. Каже, вдома залишились батьки і рідні та чекає скорішого повернення додому. Дізналася випадково. Через інтернет шукали, які хостели можуть нас прийняти, та приїхали сюди. Величезна вдячність. Прийняли нас чудово. Дуже нам допомагають. Тут і волонтерська програма працює. Люди чим можуть, тим нам допомагають. Третій день у Dream хостелі Запоріжжя перебуває жителька Луганської області Марина. От виспалась тільки вже третій день. Нормально сплю. Ось виспалась лише третій день як. Їмо нормально. А до цього 5 днів ми їздили усюди, не знали, де нам зупинитись. Не їли, не пили, нічого. Нарешті тут зупинились. Володимир Колесник каже, оплачують послуги перебування у хостелі люди лише на добровільних засадах. У більшості наших гостей наразі нема таких грошей, тому ми просто не беремо гроші. На їжу ми зараз скидуємося всі загалом, стають коробки, коли всі кудись кидають гроші. Я перші там продукти сам їздив, покупав. Ну, приїжджають волонтери, допомагають. Немає жодних проблем. Любе питання, яке виникає, воно вирішиться за 2 хвилини. За словами Володимира Колесника, Dream Hostel Запоріжжя має 86 ліжок для відвідувачів, але у разі необхідності більшої кількості ліжок для людей, яким потребуватиметься допомога у проживанні, цю кількість можуть збільшити. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.